Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. «Укрзалізниця» відновила курсування приміського електропоїзду «Жмеринка-Гречани». Який розклад руху електрички та які обмеження діють для пасажирів? Чи скасують пільгові перевезення у громадському транспорті Хмельницького у годину пік? Хмельниччиною принесли олімпійський вогонь. Скільки людей задіяли до естафети та хто його запалив 40 років тому? Відсьогодні відновили курсування приміських електропоїздів із Жмеринки до Хмельницького, які слідують до станції Гречани. Поки що курсуватиме 3 з 5 пар електропоїздів. Про це Суспільному розповів провідний спеціаліст із питань функціонування залізничного транспорту акціонерного товариства «Укрзалізниця» Владислав Бондар. За його словами, відновлення курсування електропоїздів відбувається у межах послаблення карантинних обмежень внаслідок коронавірусної інфекції COVID-19. Подробиці далі. За словами жителя Волочиського району Олександра Семенова, добиратися до роботи під час відсутності електрички було досить складно. Я живу в Волочиському районі, звідти пустили електрички, звідти ні. Я навіть вам не скажу, як це тяжко добиратися, допустимо, з цієї пандемії. Я виходив, допустимо, на перехресток і ловив попутку, але не завжди вони там зупинялися. Пасажир Микола Назарчук розповідає, що при придбанні квитка на електричку ніяких проблем не виникало. Ажіотажу не буде, мабуть, тому що ще не всі люди знають, що електричка їде. В касах квитки взяти проблеми теж ніякої не составляли. У нас в вагоні сиділи, ну, може, чоловік 8, але всі були в масках. І в касі касир теж просив обов'язково вдівати маски. Провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту акціонерного товариства «Укрзалізниця» Владислав Бондар телефоном розповів про карантинний контроль при посадках пасажирів. На станціях початку формування поїзда та на станціях, де зупиняється взагалі поїзд, за винятком зупиночних пунктів, контроль буде здійснюватись посадочними бригадами по перевірці квитків спільно з працівниками воєнізованої охорони. Якщо поїзд зупиняється на зупинкових пунктах, де немає, допустимо, працівників залізниці, так, зупинкові пункти знаходяться в селах, у посадках, це покладається на працівників поїзних бригад, які обслуговуватимуть приміські електропоїзди. Владислав Бондар додає. Згідно вчорашньої вказівки департаменту приміських пасажирських перевезень, рух електропоїздів буде здійснюватися згідно діючого розкладу щоденно. Отож, від сьогодні електропотяги «Жмеринка-Гречани» курсують за таким графіком. Відправляються зі Жмеринки о 5:10, 8:21 та о 17:36. Прибуває в Гречани о 7:39, 10:46 та о 19:58. У зворотньому напрямку відправляється з Гречан о 9:08, 17:14 та о 20:14. Прибуває до Жмеринки об 11:44, 19:49 та 23:14. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаємо, голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет на брифінгу 3 липня заявив, що обласна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій не має ніяких заперечень щодо відновлення пасажирських перевезень залізничним транспортом на станціях, що знаходяться у Хмельницькій області. За його словами, відновлення залізничного сполучення на Хмельниччині залежатиме лише від планів та можливостей акціонерного товариства «Укрзалізниця». У Хмельницькій міській раді можуть повернутися до проїзду у громадському транспорті за спецквитками. Про це Суспільному сказав заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, до Хмельницької міської ради надходять звернення містян про те, що вони не можуть у годину пік вчасно дістатись робочих місць. Звертатися зі скаргами, додає чиновник, жителі обласного центру розпочали після 12 травня, коли було відновлено пільговий проїзд у громадському транспорті. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцов. Це зупинка на вулиці Кам'янецька, що навпроти філармонії у годину пік о 8:30 ранку. Серед пасажирів, каже водій тролейбуса маршруту номер 12 Сергій Камінський, у цю годину зазвичай багато і тих, хто дістається роботи, і пенсіонерів. Як ввели карантин і зробили платний проїзд, їх поменшало набагато менше. І
набагато краще могли добиратись ті, що їдуть на роботу по спецпропусках. Зараз вже такого немає. Пенсіонер зайшов, той, що по спецпропуску, він же не може. А пенсіонера ми вигнати не маємо теж права. Григорій Волкотруб на пенсії, але ще працює, зараз дістається на роботу. От я сьогодні їхав в 15-му з Дубово. Там багато їдуть, просто люди ці, що на роботу, вони не пропускають їх, розумієте? От мені це обідно, навіть за цих молодих людей, що вони не можуть добратися вовремя на роботу, за що таких, як я. Директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук каже, підприємство під час карантину має обмеження щодо кількості перевезення пасажирів. У салонах транспортних засобів пасажирів має бути не більше за кількість сидячих місць. Люди, які хочуть на роботу, вони жаліються, що не можуть сісти, тому що десь багато місць зайняли пільгова категорія населення. А коли ми починаємо просто просити людей пільгової категорії, що обмежте, будь ласка, в час пік своє пересування, тому що виникає дуже багато проблем людей, які хочуть добратися до роботи. Віктор Паламарчук додає, сьогодні «Електротранс» несе збитки. На сьогоднішній день ми максимум, що можемо зібрати, це, напевне, 1 200 000. Тобто, практично в 3 рази ми не добираємо виручку і, відповідно, пропорційно в 3 рази ми десь недоотримуємо відшкодування за пільговий проїзд. Пенсіонерка Людмила Стісаренко каже, до центру міста дістається маршруткою. У години пік намагається у місто не виїжджати, хіба в особливих випадках. Що я буду їхати, коли людям там на 8-9 на роботу? Я можу в 12 поїхати, якщо мені необхідність якась є. Якщо до лікаря там десь буває, там на 9 можна. Ну це не ж не всім же ж, це ж одиниці. Виконуючий обов'язки директора компанії-перевізника Валентина Мороз каже, водії, які працюють на маршрутках підприємства, стикаються з невдоволенням пасажирів щодня. Були проблеми з довезенням, навіть на зупинці «Загод зерно», 29-й маршрут, хотіли пасажири, не пропускали проїхати, хотіли перекрити рух в зв'язку з тим, що не брали пасажирів. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко, котрий курує питання громадського транспорту, пояснює, що проблеми з довезенням людей у годину пік виникло після повернення пільгового проїзду. Прохання пільговикам користуватися громадським транспортом після 9:30, після 10:00 ранку. Якщо нас не почують, якщо все ж таки до міської влади будуть продовжувати надходити скарги від громадян, які не можуть дістатися на роботу, ми вимушені будемо або обмежити пільги, або перевести транспорт на спецпосвідчення. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому планують запровадити спецтранспорт, який перевозитиме тільки пасажирів, які сплачують за проїзд. Про це сьогодні розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, планують вести кілька додаткових спецрейсів, які курсуватимуть у звичному режимі. В часи пік попередньо це 7:00-9:00 і 17:00-19:00. І ці спецрейси, щоб перевозили тільки платного пасажира, тобто щоб вони пільговиків не везли. Пільговик в режимі звичному руху, а спецрейс – тільки платний пасажир, щоб можна було довести на роботу і медиків, і абсолютно всіх. Додаткові автобуси, додаткові тролейбуси саме для спецперевезень. По тих самих маршрутах, але буде чітка ідентифікація спецперевезення і тільки платний пасажир. За словами Олександра Семчишина, таке нововведення пов'язане із завантаженістю громадського транспорту Хмельницького у години пік. Нагадаю, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, під час карантину перевозити у громадському транспорті можна тільки сидячих пасажирів. На Хмельниччині станом на цю годину від COVID-19 одужало 9 осіб. З них 4 із Старокостянтинова, 1 із Городоцького району та 4 із Красилівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії офіційно зафіксовано 863 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 650.
19 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. Найбільше випадків захворювання на COVID-19 офіційно підтверджено у Дунаєвецькому районі – 180, у місті Кам'янець-Подільський – 143 та Старокостянтинівському районі – 114. Не фіксували захворювання на COVID-19 у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах. Під наглядом правоохоронців перебуває чоловік, котрий на відео, розповсюдженому в інтернеті, штурхає та трясе жінку в інвалідному візку. Про це кореспонденту Суспільного сказала начальниця сектору комунікацій поліції Хмельниччини Інна Глега. Сам ролик з'явився на одній із публічних груп у Фейсбук 6 липня. Авторство не вказано. Підписано, що зроблене воно було у селі Літки Дерожнянського району. Суспільне з'ясувало, що зняла відео Майя Волошина. За її словами, вона це зробила ще взимку 2020 року. Сам ролик за час свого оприлюднення у соцмережі набрав 11 тисяч поширень та 91 коментар. Як відреагували на відео у самому селі і що кажуть правоохоронці, з'ясовував Михайло Жила. Подробиці далі. Майя Волошина розповідає, на відео, яке ви бачите на екрані, її сусід Анатолій Бученський. Він шарпає дружини, у котрої інсульт. Говорить, що показувала це відео багатьом, а хто його вистав в інтернет, не знає, додає жінка. Ні, що б'ють, я не часто бачила, але що вона кричить, вижить не своїм голосом, часто. Дуже часто. Чоловік Надії Бученської Анатолій заперечує знущання над жінкою. У мене жінка слаба. От, я її на колясці сиджу. От, буває так, що вона сповзає, буває так, що я її поправляв. От, як я її поправляв, їй треба трошки там підкинути, поправити і все, от, ноги їй поправити, і все. Вони в це время сідає в вікно і з вікна мені це все фотографує. І кидає це все в інтернет мені. Вона мені вчепилася була за рубашку. От, ну, може, я там відбив ту руку, може, відбив ту руку її. От. Все, він б'є її, він іздівається. Щодня сюди їжджу велосипедом. Батько матері ніколи пальцем не зачепив, каже донька Надії Бучинської Наталія. Кожен божий день я в неї. Я приїжджаю велосипедом ранком і їду пізно вечором. Ще й ночує. І ночує буває деколи. Перестеляємо, миємо її, прибираємо, годуємо, підмиваємо. Це ж в неї ж немає ні пролежні, нічого. Дивимося за нею так, як має бути, так як дочка, як ви повірте мені, що краще, ніж дочка, ніхто не подивиться. Ніколи не бачив, щоб Анатолій Ніну бив, каже сусід, що живе через дорогу. Я не чув. Я такого не чув, хлопці. Ну все одно десь ви сусіди говорили. У нас от похорон був позавчора, раніше. Я виходив, люди були, ну не знаю, ну не можу сказати. Заступниця начальника управління соціального захисту населення Дерожнянської РДА Олена Бевзюк на камеру спілкуватися відмовилась. На камеру чиновниця каже, що на обліку Ніна Бучинська в них не перебуває. Стосовно насильства в цій сім'ї до них звернень не було. Виконуючи обов'язки Новосілецького сільського голови, до котрого входить село Літки Тетяна Мендрик, каже, що звертатиметься до соціальних служб для перевірки цієї сім'ї. Побачили ми теж в сільській раді це відео в соцмережах, здивувалися, бо ніяких скарг не було, ну, ні від сусідів, ні від депутатів, ні від фельдшера. Оскільки така ситуація склалася в даній сім'ї, ми звернемося в служби соціальні для того, щоб їх допомогли, підтримали, ну, вирішити цю ситуацію. Начальниця сектору комунікації поліції в області Інна Глега каже, що чоловіку на відео правоохоронці винесли підозру. Міру покарання вирішить суд, додає правоохоронниця. Встановили особи, встановили місце, де це відбувалося, провели перевірку, за результатами якої цього чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності на підставі статті 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це за вчинення насильства у сім'ї. Також цей чоловік був поставлений на облік як домашній насильник і тепер перебуватиме під наглядом поліції. Наразі жителю села Літки загрожує від штрафу до виправних робіт, додає Інна Глега. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. 332 бігуни з Хмельницького були задіяні у естафеті Олімпійського вогню Олімпіади 1980 року. Про це Суспільному сказав перший заступник голови обласного відділення наук України Віктор Флентін. Каже, сьогодні виповнюється 40 років з того дня, коли Хмельниччиною пройшла естафета Олімпійського вогню 22-ї Олімпіади. Як Олімпійський вогонь рухався Хмельниччиною і хто запалив його в обласному центрі, в учасників естафети дізнавався Андрій Гуменний. Подробиці далі.
Траса Олімпійського вогню Хмельницької області простягнулася більш ніж на 190 кілометрів, розповідає перший заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Флентін, який був учасником естафети. Якщо взяти Хмельницьку область, то естафета Олімпійського вогня розпочалася від Жванця Кам'янець-Подільського району і пройшла п'яти районами. Це Кам'янець-Подільський район, Донаєвецький, Ярмолинецький, місто Хмельницький і налетичив трасу до межі з Вінницької області. Віктор Флентін додає, події 40-річної давнини пам'ятає донині. В нашому місті розширялися і в області дороги, паркани, прикрашалося, як говориться, вся траса Олімпійського вогню. За масштабами це була найбільш масова подія кінця 20-го століття в Хмельницькій області. Щоб долучитися до олімпійської естафети, потрібно було мати високі здобутки перед державою. До всіх фехтувальників був жорсткий відбір. Потрібно було не просто пробігти, а чітко виконати відпрацьовані рухи, згадує Віктор Флентін. 192 фехтувальника були відібрані, вони мали виконати певні умови. Свій забіг з факелом Віктор Флентін вважає знаковим. Першим, хто біг без ескорта від нашого міста, це був я. І я біг до того джерельця, де зараз намальовані 4 лелеки. Так вийшло, що саме лелеки, дівчинка і хлопчик, стали символом, вірніше, талісманом Національної олімпійської команди України. Учаша на Хмельницькому стадіоні Поділля Ганна Криніна запалила олімпійський вогонь. Другого дня естафету поніс Віктор Балашов. Олімпійський вогонь на стадіоні Поділля. Факел вносит на стадіон мастер спорту по легкой атлетике Анна Крынина. Спогади про те, як люди, а стадіон був заповнений вщент, вітали цей огонь миру. Було тоді 38 років. Я не то, що дівчинка якась там собі несла його, я розуміла все і значення, чому я тут, і як я можу, і що я мушу робити. І коли я бігла і так мимоволі дивилася в обличчя людей, радість була, але стільки людей плакало, я це розуміла, що це були сльози радості. Олімпійський вогонь ще називали вогнем миру. І першому своєму інтерв'ю 40 років тому, згадує Ганна Криніна, на запитання, що вона побажала країні, відповіла. Я не задумуючись, коли мене спитали, що би я побажала, я би сказала, що я як мати, як жінка, я хочу, щоб на нашій планеті Земля звучали лише вистріли стартових пістолетів. Андрій Гумений, Юрій Чорний, новини Суспільному, Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.